Інструкцію, як протистояти гібридній агресії Росії, Пентагон не вважає офіційним документом. Радше це рекомендації для військових збройних сил Сполучених Штатів, пояснили в оборонному відомстві. Напередодні міністерство опублікувало посібник для армійців. Там розмістили фото озброєння, яке використовує Росія за кордоном, і назвали найвразливіші місця армії Федерації. У брошурі також докладно описали гібридну військову тактику і пояснили, як їй протидіяти.